Добрий ранок, у студії Юрій Савчин. Учора відбулося засідання обласної виборчої комісії, на якому розглянули подані підписи щодо відкликання депутатів облради Володимира Ковальчука та Андрія Сейчука. Під час засідання члени ОВК підтвердили правильність зібраних підписів та погодили розгляд відкликання депутатів центральним органом радикальної партії. Зате, аби припинити процедуру відкликання і проти звернення до партії, проголосували лише двоє членів ОВК – Віталій Берешевський і Іван Долганський. Підписні листи і заяви написані відсотків 20-30 одним і тим же почерком. Значить, крім того, не враховані побажання наші, що всього-навсього запросити каліграфічну комісію органів, яка перевірила достовірність підписів і почерків, що є грубим порушенням. Ну, в даному випадку, що можна сказати? Я тільки хочу сказати одне, що це тільки тиск на членів комісії, які так проголосували. Починаючи від 7 жовтня, від самої конференції, яка була, і закінчуючи сьогоднішнім засіданням, було допущено велику кількість помилок і не бачать очевидно видних порушень. Нагадаємо, 7 жовтня збори виборців радикальної партії Олега Ляшка прийняли рішення розпочати процедуру відкликання мандатів депутатів Рівненської обласної ради Андрія Сейчука та Володимира Ковальчука. За словами представника комітету виборців Святослава Дубова, подібна процедура щодо депутатів облради на Рівненщині ініційована вперше. До слова, Володимир Ковальчук і Андрій Сейчук з радикальної партії та одноіменної фракції в обласній раді вийшли 12 вересня. Друге пленарне засідання 28-ї сесії Рівненської міської ради відбудеться сьогодні. На нього винесені питання, які не були розглянуті на першому засіданні. Стосуються вони переважно оренди землі або майна, отримання різноманітних дозволів. Розпочнеться засідання о 10-й годині у сесійній залі на вулиці Поштовій. У Рівному на Майдані Незалежності встановили ялинку, яку прикрасять до новорічно-різдвяних свят. Зараз на ваших екранах кадри, зняті вчора о 16-й годині. Тоді дерево у супроводі поліції тягачем підвезли у центр міста. Як повідомив нам заступник начальника управління ЖКГ Рівного Володимир Лапюк, ілюмінація в період свят обійдеться приблизно у 170 тисяч гривень. До дерева мають закріпити інші гілки, аби воно виглядало пишно, а відкриття традиційно заплановане на День Святого Миколая, тобто 19 грудня. Зрізали ялинку у Диражницькому лісництві на Костопільщині. Її вік 101 рік, довжина після зрубу 24 метри. За дерево лісництво із бюджету Рівного заплатять майже 9 тисяч гривень. Цій ялинці 101 рік. Ну, вік в нас вказаний в матеріалах лісопорядкування. І так само можна порахувати його по річних кільцях. Ця ялина входить в групу головного користування. Вона підлягає зрубуванню. І так само подивилися, що по крона гарна, що можна її реалізувати як новорічну ялинку. Ми навіть вимушені самі обрізати деякі гілляки, бо вони не проходять в місті під комунікаціями або десь біля будинків. По дорозі. Потім ми його відновлюємо. От чим менше ми її пошкоджуємо, тим вона красивіша. Ми кожного року нам або сигналізують лісники, що там є якась підходяща ялинка, або самі десь дивимося, їздимо, час виділяємо, їздимо, обстежуємо. «Синам» – так називається збірка поезії Лариси Андріяшевої та Світлани Сапожнікової, яку презентували сьогодні в обласній книгозбірні. Авторки присвятили свої вірші синам Олександрові та Олексію, які воювали в АТО і яких уже немає в живих. На виставці інсталяції показали особисті речі атовців, їхні нагороди, прапори з пам'ятними підписами учасників бойових дій. «Промінчиком сонця ти був в моєму житті непростому. Завмерли і серце, і душа. Ти більш не вернешся додому. Коли не стало Сашка, я на наступний день після похорон написала перший вірш. Ну, це був просто крик душі. І цими віршами я спасалася. Я писала, я ніби зверталась до його. Це пам'ять про сина. Просто, щоб люди знали, що він такий був. Не тільки він, це пам'ять всім синам, які загинули за волю України. Я вчора дізнався, що один з моїх побратимів вилетів на постійне місце проживання в Іспанію. Настільки це болюче було, що думаю, а за що ж ми боролися? Я цілу ніч не спав, прикручуючи в голові ті всі події. І, знаєте, саме головне, я згадав і Олексія Сапожнікова, і Сашу Андріяшева, і Колю Кулібу. І, знаєте,
це підняло дух. Вони дійсно, знаєте, стоять на захисті цього всього, щоб навіть такі думки не лізли в голову, щоб ми продовжували далі боротися. Станом на ранок це всі новини. Більше інформації у нашому наступному випуску. Він вийде в ефір о 13:30. Побачимось.